Дякую, що з нами залишайтеся на телеканалі «Київ». Друга частина поради лікарі. Сьогодні говоримо про вкрай важливу тему, яку жодного разу не піднімали в наших ефірах. Сьогодні говоримо про аневризму судин головного мозку, синонім внутрішньочерепна аневризма. А це патологічний стан, який характеризується наявністю утворення на одному або декількох судинах головного мозку, яке досить швидко зростає, наповнюється кров'ю. В залежності від розміру аневризми можна робити можливий подальший прогноз. Так зовсім малі аневризми не призведуть до крововиливу, а більш великі можуть стати причиною досить тяжких ускладнень. Все про аневризму сьогодні говоримо з лікарем-нейрохірургом буквально за кілька секунд, тому прошу досить активно долучатися, тому що якраз з аневризмою є досить така неприємна ситуація. Часто наявність аневризми судин головного мозку може просто себе певний час ніяк не проявляти, тому що є вроджено. Будьте з нами, ми розпочнемо. У студії Євген Приймак, кандидат медичних наук, лікар-нейрохірург вищої категорії Олександрівської клінічної лікарні міста Києва, 223-09-71. Дивіться, робимо яким чином, дійсно все про аневризму. Будь ласка, готові вже приймати ваші дзвінки. Але часто, коли чуємо про аневризму, чому вирішили підняти цю тему, часто аневризма так от вона стоїть поруч з інсультами. Будемо роз'яснювати, в яких випадках вас готові слухати. 223-09-71. Якщо у вас є запитання нейрохірургічного профілю також, готові також будемо послухати, там травма була головного мозку, ще щось, також 223-09-71. Готові почути ваші дзвінки. Чому так багато разів звертаюся, тема важлива, хочеться, щоб ви все-таки долучилися. Попереду 30 хвилин для спілкування, тому прошу. Євгене, рада вас бачити. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Вибачаюсь одразу, якщо відірвали від вас від хірургічного оперативного втручання. Я розумію, що нейрохірурги з операційних не вилазять, на превеликий жаль, не виходять, вибачте, тому що роботи велика кількість. Аневризма. Я коротко зазначила, але дійсно, що це таке? Це патологія судин головного мозку, яка вражає, на жаль, людей працездатного віку, особливо з 25-річного і до 45-річного у 20%. Та 55-60 років у 80%. Якщо це вроджена ситуація, чи це частіше все-таки набута аневризма? Значить, причиною розвитку аневризм судин головного мозку, по-перше, є артеріальна гіпертензія, по-друге, це спадковість. Угу. Тому, напевно, все-таки в відсотках 80 це набута вада. Набута вада, так. Просто часто ми чуємо, що от людина ходила, не знала, а відбувся розрив аневризми, і людина, на превеликий жаль, пішла з життя. Тобто, дійсно, аневризма така підступна, що вона не проявляє себе певний час? На жаль, так. Згідно літературним даним, передвісники розриву аневризми можуть з'явитись у пацієнтів за від 6 до 20 діб. І це проявляється у вираженому головному болі. Так. Цей біль може тривати на протязі однієї доби, після чого все наче повертається на стан, нормалізується, хворий не звертає увагу, а через тиждень або через три тижні у хворого трапляється важкий крововилив. Субарахноїдальний, так. Угу. Як зрозуміти, якщо вроджена ситуація, теж людина не знала, як зрозуміти, які діагностичні засоби інструментальні на сьогодні нам дають змогу говорити про те, що у людини є аневризма судин головного мозку? З приводу вродженої ситуації, то необхідно звернутися на спадковість. Тобто, якщо у бабусі або дідусів, якщо у батьків були крововиливи внаслідок аневризму головного мозку, то є схильність у нащадків до розвитку даного стану. Діагностувати можна дане захворювання, виконавши, наприклад, таке обстеження, як магнітно-резонансна томографія в ангіографічному режимі. Чітко покаже, чи є аневризма, так? Вона чітко покаже десь у відсотках 85. Я говорю, аневризма судини головного мозку. Так. Може бути однієї судини, а може бути кількох одночасно? Так, можуть бути множинні аневризми, на жаль. Угу. Але таких відсоток невеликий у пацієнтів, десь буквально 5, до 5-6%. У нас є додзвонювач. Будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Добрий день. Добрый. Когда-то было сделано МРТ головного мозга, и один врач описал, это лакунарная киста,
а другой врач написал в нейрохирургии институте, написали этот же снимок, написали лакунарный инфаркт головного мозга. Чем оно опасно и вообще что это такое? Дякую за запитання. Можу вас заспокоїти, що відношення до саме аневризм даний діагноз немає ніякого. Причиною даних проявів на МРТ може бути нелікована гіпертонічна хвороба. І, тобто треба звернутися до неврологів, і вони розпишуть лікування, і все буде гаразд. Чим відрізняється те, що там було два різних діагнози? Це зовсім інша нозологія. Тобто лакунарний інфаркт – це говорить про... Або, іншими словами, можна сказати, це дециркуляторна енцефалопатія, коли в мозку утворюються ці вогнища лакунарні внаслідок високих цифр артеріального тиску. Тобто мікроемболії йдуть, тобто це не розрив аневризму. Ні, ми розуміємо, ми приймаємо дзвінки всі до нейрохірурга, тому... але вона там запитала, вона там ще іншу назву назвала, що лікарі... Це ідентичний діагноз. А, все. А треба лікувати артеріальну гіпертензію, так? Обов'язково. Так, з вродженою ситуацією... Дивіться, а якщо є вроджена аневризма? І якщо людина знає, і діагностика це МРТ показала, що є аневризма, що можна зробити, скажімо так, щоб дійсно не призвело це до того стану, щоб вона розірвалася? Дякую вам за запитання. Необхідно оперуватися. Оперуватися? Звичайно. Але перед тим, як прооперувати, необхідно провести обстеження, яке є золотим стандартом, називається селективну церебральну ангіографію. Тобто, і вже по даним результатам даного обстеження планувати хірургічне втручання, якщо воно показано. Хірургічне втручання, так? Так. Обов'язково. Обов'язково. Є таке якесь розмежування? В чоловіків частіше аневризма, у жінок більше чи навпаки? Я вам скажу, що, на жаль, ця патологія вражає і чоловіків, і жінок. Напевно, в рівних відсотках, проте один з факторів ризиків розриву аневризм є приймання жінками пероральних контрацептивів. А це доведено? Ні, я вас запитую, це доведено науковий факт? Звичайно, так. На жаль. Крім того, чоловіки шкідливі звички теж провокують утворення даних аневризм, особливо паління. Прийом алкоголю це досить не доведено, а от з приводу паління – то так. Артеріальна гіпертензія, паління, атеросклероз. Так, а набуття аневризм? Ну, зрозуміло, це зовнішні фактори, які людина, як я кажу, що поки не було людини, земля жила, ну, я жартую, але антропологічне втручання – призвело до багатьох катастроф. Так само і собі людина, сама собі шкодить, потім запитує, звідки взялася патологія. Якщо ми говоримо про набуту ситуацію, якщо ми не говоримо про куріння, а про алкоголь, що може передувати розвитку аневризми? Травми? Може це все впливати? Звичайно. У 20% взагалі 20% у 20% пацієнтів дійсно в анамнезі не виключно була травма, черепно-мозкова травма. Різного ступеню важкості. Крім того, звичайно... Дітки часто приносять струси на гойдалках. Це може якось з дитинства, а в дорослому житті призвести до розвитку аневризму? Чи, в принципі, такого взаємодійства немає? Я думаю, навряд. Але якщо в більш такому підлітковому віці або в юному віці, так, якщо дитина, дай Бог, отримує травму досить середнього ступеню важкості або важку, то так, в принципі. А в залежності ще від характеристики травми, так? Звичайно, так. Ще хотів би, щоб сказати про саме аневризми. Є дослідження, що дана патологія, на жаль, вони можуть швидко рости. Тобто аневризма може сформуватись і вирости до розмірів, які... є невідкладно, коли її треба виключати, на протязі року, а може навіть швидше. Тобто, на жаль, це буває дуже швидкий процес. Когось може роками, так, а в когось дуже швидко розвиватися. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, високе давлення і давлення, яке вже кілька років, багато років, якщо нормально почуває себе чоловік на 160 давлення, а буває і 180, і 190, потрібно все время стабільно лічити це давлення, яке взагалі не чуєш на собственному, не відражається, допустим, ежедневно.
Дякую вам за запитання. Звичайно, ваш тиск повинен бути приблизно 120-130 мм верхній тиск, 120-130 мм трубного стовпчика. Лікувати обов'язково. Чому? Тому що, опять же, доведено, і ми це бачимо інтраопераційно, формуються аневризми в судинах головного мозку, саме в тих ділянках, де підвищений кровотік, де йде серйозна ударна хвиля по стінкам мозковим судинам, і тому призводить до таких серйозних проблем. Так, але я звертаю увагу, у нас на гіпертензія, хоча вона перейду, у нас аневризми. І до нейрохірургів питання. Це до невролога, до кардіологів запитання. Давайте не про гіпертензію, щоб плутанина не вийшла. Аневризми до нейрохірургів. І якщо інсульти сталися і пов'язані з аневризмами, це теж досить такі важливі питання. Готові будемо їх послухати. Інсульти, як уникнути ризику повторного інсульту, теж важливо. От такі питання чекаємо, прошу. Так, це правда, от я от статистику таку взяла, що саме з розривом внутрішньочерепних аневризм пов'язують 5-15% інсультів саме? Я вам скажу так, що да, десь в таких відсотках дійсно воно вкладається в цей відсоток. Самі субарахноїдальні кровили, про які ми говоримо, у 80% обумовлені саме аневризмами. Тобто серед цих пацієнтів, скажімо, частота от виникнення аневризми, на, якщо перераховувати там, на 100 тисяч населення, складає приблизно 6 випадків на 100 тисяч населення. Тобто це і у нас, там, і за кордоном. Так. Що сказати? Що 10% пацієнтів, які отримують, які захворювають на субарахноїдальні кровили, на жаль, із усіх пацієнтів 10%, на жаль, гинуть на догоспітальному етапі. Не встигають, так? Так. Тобто захворювання розвивається, ну, як несумісний з життям стан. От, на жаль. Ну, от ви зазначили, така клінічна картина – це головний біль, який може бути довготривалим, так? Але він же ж, це не лише головний біль. Я зазначив, що от передвісник розриву може бути, він короткотривалий, одна доба, наприклад. От, це короткотривале, це можна сума зійти, з глузду з'їхати, як коли тиждень болить голова. Але якщо хворий вже захворює на субарахноїдальне, то навіть до втрати свідомості, на жаль. Тобто, так, втрати свідомості. Що ще які ознаки? Загальномозкові симптоми, тобто це нудота, блювота. Угу. Людина, ну, може бути психоемоційне збудження. Людина може навпаки втратити свідомість до коматозного стану. От, тобто сама, ну, серйозно така, для мозку дуже страшно, ну, це катастрофа, реально. Якщо ж, я так розумію, зробили МРТ, можливо, навіть не думали про аневризму, але побачила, то я так, судячи з ваших розмов, яка б вона б не була розміру, то все одно краще одразу її зробити оперативне втручання, так? Дивіться, МРТ недостатньо. Необхідно ще провести ангіографію. Розуміли, але по розмірам є мільярдні, маленьких так, розмірів. От якщо побачили, що є аневризма, так, можна з нею якийсь час жити? Чи краще, навіть якщо вона ні, маленька, одразу, скажімо, ну, погодитися згідно на хірургічне втручання? Цифрам, згідно цифрам, якщо ми в холодному періоді, тобто аневризма не розривалась, так? Да, якщо у нас так, ну, припадає от молодого і середнього віку пацієнтів 1% на рік, тобто ризик розриву, по великому рахунку. Якщо йому 20 років, то можна порахувати, там, через 20 років 20% у нього ризик розриву цієї аневризми. Ну, може і збільшуватись навіть. Угу. Тому краще прооперуватися. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Я би хотіла узнати, от на фоні длительних головних болей, плюс закладування ушей, плюс потеря сознання, значить, не можуть поставити діагноз. Сделали, значит, МРТ головы, и там определили, значит, мастоидит, ну, обоих, я не знаю, с обеих сторон. Вот. Все специалисты говорят, никакого мастоидита нет, то есть с ушами все в порядке, тем не менее уходит слух, очень сильные головные боли, давление до 220, это при том, что я гипотоник. И каждый раз увозят скорую, и никто не может поставить диагноз. Что делать? Они имеют руки, очень сильно скрючивают, то есть все тело и пол лица не имеет. Ну, это ужас какой-то.
Тобто діагнозу у вас як такого немає, правильно? Діагнозу нет, тем не менее, очень много обследований сделано. Там судорожных вот этих вещей в голове нет. Ну, то есть непонятно, к какому специалисту обращаться, но жить с этим это невозможно. Це часто повторювані випадки? Да, очень часто. Это уже 4 года. Каждый месяц, каждые 2-3 недели увозят скорая, привозят обратно, и диагноза никакого. А скільки вам ще років, скажіть? Что-что? Скільки років вам? 51. 51. А раніше такого не було? Це 4 роки останні, да? Да, последние 4 года. И я вообще раньше не болела и не принимала никаких лекарств. И я при этом еще гипотоник. У вас не было никакой травмы? Травмы не было. Не было. Так, дякуємо. Кладіть слухавку, ще чекаємо дзвінки, прошу. Що вам відповімо? Ви можете звернутися до нас в клініку Олександрівської лікарні в нейрохірургічну. І ми спробуємо виключити нашу нейрохірургічну патологію. От. І може, скажімо, порекомендуємо звернутися, наприклад, до тих же спеціалістів отоневрологів, провести специфічні нейрофізіологічні обстеження, так звані викликані потенціали стовбурових відділів головного мозку. Тобто, ну, причину з сьогоднішнім арсеналом апаратури, яка є, я думаю, що можна встановити. Можна. Включає МРТ і якби електрофізіологічні обстеження. Ну і наша ангіографія. Так, ще чекаємо ваші дзвінки. Прошу, дуже хочеться вас почути ще. Я так розумію, що консервативного лікування, як такого, ну, немає, правильно, анебризм? Консервативне... Чи підтримуючи якусь терапію, я не знаю, як правильно назвати, але з медичної точки зору. Дякую вам. Дивіться, консервативне лікування терапевтичне є, інтенсивна терапія, але вже у пацієнтів, які прооперовані. От. Є випадки, коли відмовляються, скажімо. Ну, дивіться, є пацієнт, ну, є, визначили, що є аневризма. Але ж ви кажете, що там відсотки розриву там з кожним роком там збільшуються у пацієнта саме, приміром. Так, так. Якщо він там, ну, не погоджується, каже, я через рік готовий прооперуватися, поки що ні. Але щоб протягом цього року нічого не сталося, є якась терапія допоміжна для нього? На жаль, ні. А, на жаль, ні. Чому? Тому що якщо трапився вже розрив, трапився, стався інсульт, трапився розрив аневризми, так? Якщо хворий лікується консервативно на протязі 14 діб, ризик смерті у нього від повторно другого розриву складає до 30-40%. От. В перші 3-4 доби – до 10%. На протязі місяця до 30 діб ризик від повторного розриву, смертність може сягати 46%, а то і до 78%. Це на протязі місяця. Тобто, якщо це дійсно ургент на саме нейрохірургічна патологія, яка існує. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день. В феврале місяці у мене було кровоізліяння в правій тіменній долі і обнаружено дві аневризми. Одна на сумній артерії, а вторая на час. Аневризма передней нижней мышечковой артерии. В мае месяце на сонной артерии мне была прооперирована аневризма, вот, а, которая маленькая, вторая, мне было, ну, не оперировали. Чем оно грозит, как вести, ну, может ли это чем-то закончиться? Вас, я понимаю. Ваш по швидкій допомозі оперували? Чи... Еще раз, пожалуйста. По швидкій допомозі оперували? Нет, нет, оперировали, у меня уже была плановая операция, потому что в правой стороне было кровоизлияние в феврале месяце, но это с аневризмами никак не было связано. А ангиография, после проведения ангиографии обнаружили две аневризмы в левой стороне, и было принято решение одну из них оперировать, так как размеры уже были 8 мм. А что вам говорили щодо тієї, щоб не чіпати її, лікарі сказали? Она вроде как маленькая и далеко не могут к ней достать. Дякую, дякую, что поспілкувалися, дякую. Дякую вам за запитання. Треба дійсно уточнити саме розміри аневризми, яка знаходиться от саме у вертебробазилярному басейні.
Ну і розпланувати, тому що оперувати можна відкрито, мікрохірургічно або ж ендоваскулярно, використовуючи мікроспіралі. Тобто у вашому випадку, я так розумію, що мікроспіралями закрити її неможливо було, враховуючи її малий розмір. Тобто, ну все одно, якщо можливо, показати знімочки, скажімо, звернутися до нас в клініку, і ми приймемо рішення. Тому що так, ну, по телефону мені важко зорієнтуватися. Пацієнтам, яким проведено вчасно, до моменту розриву аневризми, проведено оперативне втручання, вони можуть жити спокійним, здоровим життям після? Ну, зрозуміло, що дотримуватися певних правил. Якщо є гіпертензія, то, скажімо, коригувати цей стан. Але, в принципі, якщо прооперовано, то ну, вже таких загроз, ризиків для життя немає. Правильно? В якій степені то так, але ж необхідно провести буде, дивлячись в залежності від методики хірургічного лікування, тобто це буде виключення мікрохірургічно або ж ендоваскулярно, необхідно проводити контрольну ангіографію на протязі 6 місяців року таким пацієнтам. І як я вже згадував в нашій передачі, що є таке поняття, як швидко ростучі аневризми, тому на всяк випадок десь до 3 років необхідно було спостерігати. Ні, ну це зрозуміло, але в принципі це ж менший ризик, ніж якщо аневризма залишиться в тієї людини, яка буде, вибачте, жити звичайно, з цією аневризмою. Звичайно, я ж про це. Тобто тут ризики зменшуються на багато відсотків. Так? Є додзвонювач, будь ласка, говоріть. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Ви в ефірі? Алло. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Алло, я могу говорить? Третє кажу, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Я робила рентгенівську комп'ютерну томографію головного мозга. Алло. Так. Ну ми вас чуємо, говоріть. Алло. Чуємо вас. І мені поставили діагноз КТ, признаки дискуляторної енцефалопатії з єдиничними сосудистими зміненнями в області базальтних ядер. Дякую вам за запитання. Я зрозумів про ваш діагноз. Звичайно, все в принципі благополучно по опису вашої томограми, тобто даних за таку грозну патологію. Такий діагноз, мені здається, ставлять зараз дуже часто. Ну, ставлять нейрорадіологи, або, верніше, радіологи. Ще раз скажіть, можливо, не почула, чи можна з таким діагнозом? Можна. Як жити і так далі? Жити повноцінним життям. Ну, і слідкувати за тиском, звичайно. Тиском. Тут важливо так. Тиск слідкувати. Обов'язково, да? Так? Ну, я так розумію, що артеріальна гіпертензія, ну, така досить якраз підступна хвороба, яка призводить і передає багатьом і утворенням, і розвитку. І якщо нас будуть додзвонювати, будь ласка, ми ще працюємо у цій частині 4 хвилини. Готові будемо вас послухати, не більше. 4-5. Готові слухати. Так, якщо одну аневризму пролікували, оперативне втручання зробили, минають часи, чи є варіант, що буде утворено розвиток іншої аневризми, іншої судини? Через там 10 років, приміром. Як вам відповісти на це питання? Якщо хворий прооперований, так, слідкує за собою, тобто виконує всі рекомендації лікарів, нейрохірургів, які його оперували, неврологів, то, звичайно, якщо забрати ті чинники, які провокують розвитку цих аневризм, то він буде здоровою людиною, в принципі. Але, опять же, з літературним даним, на жаль, із 30% пацієнтів, які, скажімо, мають хороші результати після даних крововиливів, навіть невеликий відсоток повертається до своєї основної роботи. Тобто настільки це інвалідизуюче захворювання. Так, я додзвонювач, говоріть, будь ласка. Немає додзвонювача? Ще раз, будь ласка, наберіть 223-0971, а були інші додзвонювачі. Давайте тільки одразу давати в ефір. Одразу ж, якщо тема нейрохірургії, ми готові будемо слухати. Що ще, можливо, хотіли про аневризму зазначити, що почули наші глядачі, поки готується дзвінок? Ну, що в Києві у нас працює невідкладна клініка невідкладної нейрохірургії на базі Олександрівської клінічної лікарні. І кияни, ну і не тільки, у випадку таких невідкладних станів вони доставляються до нас в клініку, проводяться невідкладні оперативні втручання.
От, тобто лікування, дана патологія, лікуються ці хворі за даною патологією у нас. Я додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Будьте добрі, у мене немножко друга тема, у мене не аневризма. Я робила МРТ, у мене шум в ухі вже років 5. Я лічилась по цьому поводу, мені ноотропір капали, навіть пиявки ставили за це ухо. Бета-серк и так далее. Можно ли избавиться от этого шума? Или это уже все пожизненно? Слух у меня ухудшается. Так, дякую за запитання. Ще чекаємо дзвінки, прошу. Та я відповім. Ні, це на це був, будь ласка, звичайно. Ні, так, ми на всі відповідаємо. Ще дзвінок один чекаємо, прошу. От у невролог вас має проконсультувати і розписати адекватну терапію. Що ми в ухах? Що може бути взагалі? Ну, йде питання про неврит слухового нерва або вестибулярного нерва. Угу. От так, не вестибулярний неврит. Тобто, опять же, ставиться діагноз, розписується терапія і хворий лікується. Ну, зрозуміло, що одужати вряд ли він зможе, але підтримуючи терапію, так. Да. Якщо є додзвонювач, готові будемо слухати вас в прямому ефірі. Якщо не тема підходяча, ну, вибачайте, якщо не про невризму, а про нейрохірургічну тематику. Так, за тиждень піднімемо тему гіпертензії перед ефірними канікулами, щоб вас проконсультувати. І дійсно спека, в липні, кажуть, ще буде більш спекотніше. Як пережити спеку гіпертонікам, це все теж обговоримо. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, у мене 4 роки назад получився цей сердечний приступ. І от з тих пор, це він був у маю місяці, і от з тих пор у мене от підходить це время, от час, от перші числа, все. У мене до того головні болі, щоб я не пила, мені просто плохо, я прямо втрачаю сознання і лягаю в больницю, там колють все підряд, і воно потім проходить. З чим воно як зв'язано? Який у вас який вам поставили діагноз? Вестикулярна енцефалопатія. Всі ходити саме. Так, зрозуміло. Ну, напевно, стан все-таки більше у вас неврологічне захворювання. Да, і тому я думаю, що неврологи, треба знайти невролога, який вас адекватно пролікує. Дякую. Так, все, завершуємо цю частину, піднімемо тему і невролога запросимо. Ці запитання зможете і про окремо, я вам обіцяла, що поговоримо про шуми в вухах, чому так відбувається, які причини цього. Поговоримо про гіпертензію. Це буде найближчими ефірами наступний тиждень, протягом 2 тижнів наступних. Тому прошу. Ми сьогодні все-таки говорили трошки на іншу тему, тому перепрошую, кому не змогли дати відповіді. Так, у нас у студії був Євген Прийма, кандидат медичних наук, лікар-нейрохірург вищої категорії Олександрівської клінічної лікарні міста Києва. Це колишня, ну, в принципі, всі знають, але колишня Жовтнева, така назва була, Жовтнева лікарня, центр міста на Шовковичній, будь ласка, відділення нейрохірургії, кому є потреба, можливо, є вже діагностично встановлено, що є невризм, потрібне лікування, хірургічне втручання, звертайтеся, будь ласка. Цю частину завершили, ми переходимо до третього блоку, а щоб бути здоровими, іноді варто відпочивати. Відпочинок має бути. Триває сезон відпусток, ми у наступній частині нашої програми, одразу після реклами, поговоримо про екотуризм, про зелений туризм. Тому будьте з нами, побачимось після реклами.